Сьогодні в мене варенички, і я буду робити з домашнім творожком. Спочатку я розминаю творожок, розминаю його в таку масу, знаєте, м'якеньку. Я сюди добавлю зараз жовточок і цукор. І помну до такої маси м'якенької для начиночки моїх вареничків. Так, також приготувала вже макітру, миску. І ось 2 жовтка і трішки цукру. Зараз розімну, буде начинка. Так, начинка готова. Вона жовтувата, але це через те, що це домашні яйця. Будете робити з магазинними яйцями, у вас буде біла маса. Так що жовток пофарбував, сир. Нічого страшного, так, просіяна мука. Борошно у мене, ось, пшеничне борошно, трішки дрібка соди і обов'язково кефір, не нульовка, ось така жирність. І один нюанс, кефір має бути кімнатної температури, не з холодильника. Все, зараз замішую і буду ліпити. Ліплю я дуже швидко. Вода на вареники в великій каструлі вже стоїть, гріється. Так, замісила трішечки, так, знаєте, покульмісила в мисці, а тепер раз, два і все. Так, зараз 11:26. Начинку я почала робити в 11, тобто я її дуже швидко, начинку. Так. Угу. Так, і були в мене колись питання, друзі, про манікюр. Мені манікюр взагалі не заважає робити нічого по дому. Друзі, манікюри зараз такі, що ними можна цвяхи забивати, знаєте. Люди і городи садять, і обробляють з манікюрами, і урожаї знімають. Сучасні манікюри – це манікюри, ну, знаєте, на довготривалу таку витримку в роботі, в усьому. Тому нікого не слухайте, що гель-лак вам буде заважати щось робити. О, подивіться, яка краса. Зараз будуть варенички. Знаєте, у мене вареники дуже смачні завжди. Роблю я їх не так часто, ну дивіться, на Різдво обов'язково я роблю вареники. На Різдво обов'язково. От. А потім по бажанню. Так виходить, що на рік десь разів 6 точно роблю. Тобто це не є та страва, що робиться, знаєте, кожний день. Можна ж варенички різні робити. І з ягодами я роблю вареники. І роблю з м'ясом. От є люди, які люблять пельмешки робити, а я вареники з м'ясом роблю. Вони дуже смачнючі у мене. Тобто начинки всякі. І з капустою, і з картоплею, і з грибами. Начинки для вареників. Ну, мої захотіли з творожком. Тому бажання сьогодні у всіх таке, що треба з творожком. Все, майже готово воно в мене. Зараз буду ліпити. Вся в борошні. Ще хочу сказати, дівчата, я не розпластую тісто, ніколи не вичавлюю стаканчиками кружечки для вареників. Вареники мають бути крафтові. Вони мають бути, ну, значить, у мене всі вони однакового розміру. І я роблю так. Відрізала шматочок тіста, ковбаска, да? Ріжу на певні шматочки. І у мене будуть однакові варенички. Однакові. Вони будуть однакові. От. Так робила моя мама, так робила моя бабуся. Тобто це я вам показую
Сімейні рецепти. Ще хочу вам сказати, дівчата, що варенички в мене завжди пухкенькі. Вони великі за розміром і пухкенькі, тому що ми любимо такі вареники. Знаєте, берете і вареник з кулак. Ну, з кулак це образно, да? Вони мають бути пухкенькі, красивенькі. От. Ми не любимо гливких. Я ніколи, по-перше, на воді не готую вареники. Ми не любимо гливких і не любимо таких хліпеньких, знаєте, як ото в ресторанах інколи подають. Вони такі хліпенькі. От. Я люблю такі місткі наповнені, пухнасті. Ну, тому сода і додається в борошно для того, щоб вони були пухнастенькі. Ось так. У мене і Мар'яна чудово вже робить вареники. Вона багато чого вміє. Так, макітру підготувала, масличко там уже є. Так що спочатку буду шумілочкою виймати, а потім я буду їх спочатку сушити на тарілці. Я на тарілку вийму їх, а потім сюди. Вони будуть сухі, гарячі, і масличко гарно розтане. Так, поки тут доліплюю, бачите, вже начинки скільки. Першу партію вийняла, зараз сюди відправляю і продовжую далі. Смакота, і краса, і смакота. І я завжди пробую. Начинки багато, вона солодка і смачна. От, в додатковій дегустації такі варенички взагалі не потребують уваги, тому що і так ясно, що вони дуже смачні. Дуже. Так, 12:40. 12:40. Ну, тобто годинка, 10 хвилин, отак. Я дуже швидко. Ви подивіться, яка кількість. Я їх дуже швидко роблю просто. Не захотіла брати велику макітру косівську. Ви пам'ятаєте, я різдвяний стіл з нею накриваю. Ну, вирішила так, тому що це з'їсться зараз. А це ще буде. Так, з масличком все як положено. Вареники крутезні, я ж покуштувала. Вони настільки смачнющі. Ну, у мене завжди так. Отже, варенички. Сьогодні в мене варенички. Після вареників приходжу в себе. 28 число. Жарюка невиносна. Знаєте, як я цю жарюку київську називаю? Ліпкая жара. Ну, вона дійсно така, знаєте, ліпуча. Так, ну, мені ще пофарбувати волосся. Так, педикюр є, манікюр є. Після вареників треба ще змастити масличком кутікули, тому що варенички, ви ж бачили, що вони такі. Потім ногтики треба змазувати, бо борошно прилипаєш. Бачите, який в мене є бурштин красивезний. Я його колись купила в Туреччині. Він в сріблі. Це срібло. Треба почистити срібло. І це натуральне каміння бурштин. Дуже важкенький камінь. Тому що є ще просто штучна смола. Вона легенька. Не переплутайте, коли будете собі бурштинчик покупати. От хочу з собою взяти. От, туніку мою цю ви пам'ятаєте. Ще хочу показати вам дещо. Дивіться. Це нова у мене.
І знаєте, чим вона мене зацікавила? По-перше, фіксується, в яку сторону хочеш, в таку вона фіксується. І що ми читаємо на ній? Це в Скаймолі купила. Так, 90% папір, 10% віскоза. Папір. Але, друзі, якість така чудесна. Це вам, пам'ятаєте, я колись міряла в панамку в Інтертопі аутлеті Марко Поло. Оце такі плетені. Вони взагалі в підмітки не годяться у цій шляпі. Розумієте? То таке. Я ще міряла, а мені пишуть глядачі, та вам гарно, вам гарно. Ні, друзі, мені здається, гарно в цій. От у нас сьогодні був, знаєте, такий в сім'ї базарно-вареничковий день. Я робила вареники, Коля ходив на базар. От, він їздив на той оптовий базар, там, де дешевші ціни. От, ну і так от зараз вам покажу невеличку розпаковочку з базарчику овочевого. 28 червня і температура плюс 31 жарідло. Коля з базару і відразу в душ побіг, тому що, ну, жах. Так, кріп 20. Такий от. Далі. Базилік. Базилік 20. Базилік 20. Боже, як він пахне, божественно. Він просто божественно пахне. Помідори по 100. Редька 60. Картопелька по 30. Молоденька. Огірки 35. Оце кульок на 100 гривень. І абрикоска по 100. Ну, ви бачите, що це не наші абрикоси, це імпортні якісь. Що значить світу не було? Побили холоди, да? Ось такий базарний день, це розпаковочка. От. Прийшов, каже, там така духота, такий, поки я вареники робила, Коля на базарі був. Ось покупочка. Базилік пахне на всю кухню. Оце такі покупочки базарні. Невеличка розпаковочка. Зараз вибираю засіб від сонця. От в минулому році я брала ось цей в Єгипет, я брала його. І він себе дуже класно зарекомендував. Є також 70. 70 я брати не буду, 60 є. Ось ця вся лінійка. Біокон класно працює, я вже на собі це все випробувала. Ціни абсолютно нормальні на цю продукцію. Ну да. Ну, сьогодні ось таке коротке відео. Сподіваюсь, що ми скоро зустрінемось в більш цікавому відео. Тому що я знаю, що домашні влоги мої не так уже ви і дивитесь. Ви знаєте, у мене тут темненько, в мене така сторона квартири, що в мене тут ніколи в квартиру не б'є сонце. Тому в мене завжди прохолодно в квартирі. От. На вулиці маємо 30, телефон пише плюс 31, жарідло. Я ж кажу, Коля навіть розпаковку не захотів робити, він прийшов весь об'юшений.
Навіть в Єгипті, пам'ятаєте, коли він ходив за рибою, той другий раз, перший раз ми з ним разом були, їздили за рибою, а другий раз він сам за рибою на рибний ринок хургаданський, знаменитий. Навіть тоді, в той день, йому не було так спекотно. Я кажу: ну кажи мені, коли ти відчував себе краще? Тоді, в той день в Єгипті, чи зараз? Він каже: відчував себе краще там. Так, мокрий був, так, жара, але вона якась інша, друзі, вона інша. От тому-то ми і обожнюємо Єгипет. На цьому буду завершувати своє відео. Була рада зустрітися. Все, па-па, до зустрічі в наступному відео.